Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Пісні української і бажання розвивати музичний контент. Сьогодні в нашій студії музиканти. Це учасники гурту «Крим». Приїхали вони до нас з Кам'янського. Я дуже рада, що ви у нашій студії. Олексій Івлєв, лідер гурту «Крим», і Марк Паміров, ударник гурту «Крим». Отож, сьогодні, перш ніж познайомитися з вами, мабуть, познайомимося з вашим мистецтвом і одразу пропонуємо послухати пісню. Правильно? Гаразд. Добре. Пісня називається «Архітектор часу». Крок за кроком намагаємося знову встати. Слово за словом намагаємося щось сказати. Зростаємо потрохи, стаємо дорослими. Але не зрозуміли, куди діваються дні. Куди діваються дні? Машуть нам рукою під час, коли вони покидають нас. Пробач нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі. Скажи нам, архітектор часу, і ми підемо по воді. Пробач нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі. Скажи нам, архітектор часу, і ми підемо по воді. Погляд у погляді, руки в чиїхось руках. Так розмножувалися сотні віків підряд. Але життя забирає своє. І тихо собі під ніс щось співає. І тихо собі щось співає. Маше нам рукою, мов привіт, я принесла передсмертний світ. Пробач нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі. Скажи нам, архітектор часу, і ми підемо по воді. Пробач нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі. Скажи нам, архітектор часу, і ми підемо по воді. Архітектор часу, якщо ми не вірили тобі, скажи нам, архітектор часу, і ми підемо по воді. Пробач нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі, скажи нам, архітектор часу, і ми нам, архітектор часу, якщо ми не вірили тобі. Скажи нам, архітектор часу, і ми
Дякую, браво. Справді, така пісня, вона відображає усе, що ми зараз усі з вами відчуваємо. Усе, що переживаємо. Це справді пісня нашого часу. Коли ви її написали, пане Оксій? Ну, написав я її, коли тільки приїхав в цю область. Я сам переселенець. Як тільки приїхав в цю область, я її написав. А звідки ви переїхали? Донецьк. З Донецька? Так, да, в 14-му я переїхав. Ось. Ну, вона і відповідає і тому, що зараз відбувається, і тому, що було з 14-го року. Ну, тобто, да, це там, якраз там же період. Ж дуже сильно тоді, ну, там, коротше, в 14-му було. Ну, це от якраз та пісня, яка тоді була написана. А зараз як у вас змінилась ваша творчість? Чи почали ви писати щось подібне і зараз? Ну, я працюю практично над таким контентом, тому що він відповідає, по-перше, актуальності, ну, а по-друге, соціальна сфера – це, ну, це моє. Соціальна, політична. І щось таке, от, воно моє. І я якби висказував у всіх піснях своє розуміння життя. Угу. Тобі ж я не просто пишу, ну, щось там на ум збрело там. Ні, в мене таке, от, що я відчуваю, що я бачу, що я розумію, от то і пишу. Вірші і музика ваші. Да. Так? А потім ви вже пропонуєте учасникам гурту, і ви складаєте усе в загальний такий контент і починаєте видавати. Ну, Марк, він дуже гарний музикант. Він і сам дуже багато чогось підхватує там. Угу. Марк, а ви теж пишете? В принципі, да, я теж пишу музику. Так що, в принципі, що стосується інструменталу, то ми якби удвох. Там щось придумав Олексій, щось я, і ми якби це скомпоновуємо вже і разом виходить готовий результат. Виходить, да, результат, да, якийсь контент гурту. Вже, да. Угу. Що вже на сьогодні напрацьовано є у вашій? Ну, альбом творчості? Вже є. Зараз треба шукаємо студію, де будемо писатися. Ми можемо і саме, але це витрачає дуже багато часу. Дуже багато. І у нас тільки почали виступи там, поки благодійні, звісно, тому що всі розуміють, чому. Ось. От у нас 2 грудня буде благодійний концерт в Кам'янському, у нас в Центральній бібліотеці. От. І отакі виступи, вони дуже багато репетицій там, ну, коротше, дуже багато часу відіймають. А студія – це дільна епопія. Ну так, зрозуміло. А Марк, а скажіть, ось коли ви формували гурт, скільки було бажаючих вступити разом, співати, і на що ви сподівалися? От як він буде розвиватися, які пісні ви будете вкладати в цей гурт, де будете виступати, і чи будуть у вас альбоми, можливо? От як ви думали про це? Ну, в тому, що ми будемо розвиватися, у нас будуть повноцінні альбоми, я в цьому, в принципі, не сумнівався. Для мене, що саме головне в цьому гурті, це те, що цими піснями, цією музикою ми можемо нести правильну мораль людям, вкладати правильні думки, якби висвічувати якісь проблеми, які, в принципі, актуальні. Угу. Всюди і завжди для всіх людей, абсолютно. Ага. Ви вдвох в цьому гурті, чи є ще учасники? Є ще один учасник, поки вона вчиться ще. Це буде, думаю, що скоро сольна її теж побачать. Думаю, да. Думаю, що так. Да. Вона і співає разом зі мною, як бек-вокал, і на синтезаторі грає. Угу. Ось. Ви всі професійні музиканти? Ну, я самоучка. Угу. А як вам вдалося оволодіти тими прийомами? Тому що я бачила, що у вас не лише звичайні прийоми ви використовуєте, а дуже багато різних. А можливо, щось і є з авторського?
в мене все авторське. Ну, я маю на увазі якісь от захвати, прийоми, як ви це робите? Це вже авторське, от це всякі штучки, це авторське. В мене є, я взагалі на двох каподастрах граю одразу. Тобто один ставлю, там другий, там одні відкриває струну, другий закриває. Ну, це ніхто не робить, крім мене. Так, я це помітила, і тому якраз і хотіла підкреслити, що справді отаке от авторське виконання ваше, воно тим і цікаво, що ви набираєте те, чого немає у інших. А як взагалі ви вирішили прийти до музики? Ну, я думаю, що я, що Марк, ми спочатку були музикантами, ми просто зустрілися тут. Я би сказав, що музика – це, як і будь-який інший дар і талант, закладений в людину з самого початку, ще з дитинства. Питання тільки в тому, щоб знайти це, відкрити це в собі і рухатись в цьому напрямку, і не зупинятись. Ну так, да. Ну познайомились ми у церкві, ми в церкву одну ходимо в Преображення тут. І як музиканти ми почали співпрацювати, да і все. Ну, зрозуміло. Тобто ви так сподобалось, так, один одного побачили, зрозуміли, да, що можна працювати далі, так? Да. А скажіть, будь ласка, ось ті люди, які запрошують вас взяти участь у благодійних концертах, от вони розуміють, так, що ви будете співати, який буде контент, хто буде приходити. Ось це треба одразу зазначати. Ну, ось коли ви готуєте вже виступи свої. Не завжди. Тут це благодійні концерти, тут не розраховуєш на якийсь конкретний контингент. Тут просто як вирушиться, так і вирушиться. Все. Угу. А як інакше люди сприймають? Ви все ж переїхали дуже сюди. Дуже по-різному. Тому що цей контент, який я пишу, він навіть музикантам даже не усім заходить, тому що не розуміють, як я це пишу. Тобто, ну, для мене, для Марка, тобто ми вже звикли, да, до цього, і ну, якось, ну, музика да музика. А коли люди це чують, вони... Це, звісно, там такі тексти, так, треба їх сприймати не поверхнево, а дуже глибоко. Треба розуміти, про що ви пишете. Ну, так, і музика сама. І музика, звісно, що вона не просто там відкриває нові штрихи, нові тонкі струни кожної людини. Це не просто так. Ви, будь ласка, прощайтесь з чаєм, а наостанок хочеться почути від вас ще музику, мабуть, да, так? Так, гаразд. Пісня... Як вона називається? Над ворогом. Над ворогом. Над ворогом. І, так як у нас зараз непроста ситуація в нашій країні, ця пісня о цьому. Але ця пісня о тому, щоб люди не були злі. Тому що багато людей з цієї війни, вони злі. Іменно злі. Я часто кажу, коли війна закінчиться, на кого злитись будете? А воно вже сидить внутрі. Тому це не треба. І от пісня от приблизно про це, коротше. Якщо в твоєму серці палає вогонь, то візьми його в руки свої. Зроби з нього любов та віддай країні своїй. Нехай розтечеться по всім вулицям, але ж не минеться того, хто шукає. А коли закінчиться війна, нам буде не до миру, тому що вона біль в серцях залишила. Ми продовжимо битися, що
щоб любов запанувала, та щоб у наших серцях вона шрами залікувала. Ми продовжимо битися, щоб любов запанувала, та щоб у наших серцях вона шрами залікувала. Та якщо в твоїх очах жах та біль, та купа солоних сліз, знай, що ти не один, ми з тобою усі скрізь. Знай, вогонь розтечеться по всім вулицям, але ж не минеться того, хто шукає хмар. А коли закінчиться війна, нам буде не до миру, тому що вона біль в серцях залишила. Продовжимо битися, щоб любов запанувала, та щоб у наших серцях вона шрами залікувала. Ми продовжимо битися, щоб любов запанувала, та щоб у наших серцях вона шрами залікувала. Та якщо існує жах у наших заплаканих очах, то прийшов нашим душам час обертатись непереможних, та летіти над ворогом, щоб вони замість нас плакали, та щоб наша любов в очі їм капала, та летіти над ворогом, щоб вони замість нас плакали. Та щоб наша любов в очі капала. Закінчиться війна, нам буде не до миру, тому що вона біль в серцях залишила. Ми продовжимо битися, щоб любов запанувала, та щоб у наших серцях вона шрами залікувала. Браво, дуже вам дякую. Олексію, Марк, справді зачепили, заживе. Я думаю, що не тільки мене, а усіх, хто це чув, хто слухає ваші пісні. І дуже хочеться, щоб ви продовжували, щоб ви справді шукали. Це важко, звісно. Я розумію, як це важко написати, видати. І так, щоб вас ще й зрозуміли, передати. Але ви це робите, ви робите величезну справу. І я щиро бажаю вам успіхів, щоб дякую. Були до речі, концерти. Крим – це критична маса. Сокращено Крим. Добре. Дуже дякую вам. Зустрінемося. І вам дякуємо. Так, за декілька хвилин, а нехай будуть у вас успіхи завжди.